Іван Федоров до нас долучається, міський голова Мелітополя. Пане Іване, вітаю вас. Так, вітаю я вас. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, зараз оперативна ситуація в Мелітополі, в регіоні яка? В цьому ми бачимо, що ліквідація ворогів продовжується в цілому на території тимчасово окупованої Запорізької області. Останніми днями, а саме вчора, ліквідація була безпосередньо в Токмаку та Бердянську. Що цікаво, Токмак, так як він є фронтовим містом, то там ліквідація йде щодня. Так, можна сказати, що 16 вересня були надпотужні вибухи Токмаку, і там була ліквідація безпосередньо на підприємстві сільхозтехніки та на АТП. Саме на цих підприємствах базувався ворог. Саме на цих підприємствах ворог накопичував свою військову техніку та своє гарматне м'ясо. Так, у Бердянську вчора було вибухи безпосередньо в селищах Новопетрівка, Осипенк, де також ворог сьогодні проводить скупчення своєї військової техніки. І вчора продовжилися вибухи в Токмаку. Також мешканці цивільні відзначають, що працювала вороже ППО, дряве ППО. Але все це призводить до того, що ворожа міць на території тимчасово окупованої Запорізької області стає менше. За це ми дякуємо, звичайно, нашим героїчним збройним силам України. З іншого боку, ми бачимо, що ворог продовжує привозити нові і нові підрозділи свого гарматного м'яса на територію тимчасово окупованої Запорізької області. Так, трафік, рух наші мешканці бачать як з території тимчасово окупованого Криму, так і з території тимчасово окупованого Маріуполя, саме до Запорізької лінії фронту. Також слід зазначити, що ворог продовжує будувати укріпрайони. Сьогодні він будує укріпрайони навколо Токмаку, сьогодні він будує укріпрайони навколо Мелітополя. Якщо раніше ми могли говорити про те, що щонайменше три лінії оборони від Васильівки до Мелітополя, то сьогодні їх значно більше. Звичайно ж, всі вони різної міцності, але їх точно стає більше. Росіяни часу дарма не гаять, розуміють небезпеку саме з цього напрямку, тому закопуються далі, дедалі більше. Що відбувається зараз у цих містах, зокрема Мелітополь, Токмак, таке інше, після виборів? Там нібито росіяни, отримавши списки тих, хто прийшов голосувати, готують нову хвилю мобілізації для поповнення свого війська. Так, дійсно, ми бачимо, що мобілізація готується ворогом. Ми бачимо, що після фейкових виборів, так званих, то вона точно загострила ситуація з мобілізацією. Як ми це бачимо? Перш за все, ворог сьогодні намагається змусити всіх наших мешканців стати на облік до фейкового військомату і зайняти там ті чи інші позиції в фейковому військоматі. Набирає і туди людей, і ставати на облік змушує людей. Також ми бачимо тенденцію, що щодня майже мешканцям з тимчасово окупованих територій на російські номери приходять смс-повідомлення з закликом також стати на облік, а також від фейкового центру зайнятості з примусом агітацію підписати контракт на військову службу, обіцяють навіть там заробітну плату більше 200 тисяч рублів, та взагалі за підписання контракту обіцяють більше 150 тисяч рублів. Тож саме це сьогодні ворог намагається зробити, затягнути наших мешканців. Також ми розуміємо, навіщо вони це роблять. Є такий, на думку стада, яке проживає в Ерефії, несправедливість, коли мешканці з континентальної Ерефії воюють сьогодні за тимчасово окуповані Запорізьку область, Херсонську область. А наші мешканці не хочуть воювати, тому що вони не вважають, що їх треба від чогось там звільняти. Тож сьогодні наші мешканці максимально будуть саботувати цей процес і, звичайно ж, добровільно не будуть вступати до жодних лав ні Збройних сил України, ні взагалі. У вашому регіоні, зокрема, при Збройних сил Росії. Та, в вашому регіоні, зокрема, про які ми говоримо, діють також кадирівці. І от ми, в принципі, всі очікуємо, що Рамзан Кадиров зустрінеться з Іосифом Кобзоном і паном Пригожином, на трьох там соображать будуть. А на ваш погляд, як це може вплинути взагалі на цю силу, ну, зокрема на ахматівців, в тих місцях, де вони зараз дислокуються? Звичайно, сьогодні ідеологом є саме Кадиров. Звичайно, сьогодні вони постійно зсилаються на те, що вони служать безпосередньо Кадирову. Звичайно, вони говорять про те, що виконують доручення лише Кадирова. Це так і є. А також ми бачимо тенденцію про те, що кадирівців на території тимчасово окупованої Запорізької області їх багато, їх стає більше, але здебільшого вони сьогодні не воюють, а вони сьогодні відповідають за рейдерство того чи іншого бізнесу. Як вплине смерть, я сподіваюся, якомога швидше Кадирова, то, звичайно, на те, що ця
А сила кадирівців буде дискредитована, тому що ми розуміємо, що в них внутрішня боротьба та внутрішня війна, вона точно йде, вона точно існує. І саме це сьогодні буде посилюватись на території тимчасово окупованої Запорізької області і в цілому в РФ. Тож, як тільки його не стане, можна бути, як ми про вагнерівців вже забули, можна сказати, немає такої структури, то забудемо і про кадирівців, буде повністю дискредитована ця сила. Росіяни продовжують завозити на тимчасово окуповані території своїх громадян для того, щоб зміщувати етнічний склад українських територій. А власне під що вони їх привозять? Ну, роботи ж там як такої багато немає. З одного боку роботи немає, але з іншого боку треба організовувати якимось чином там псевдовладу. Потрібно, щоб хтось працював суддями, прокурорами фейковими, звичайно. Саме під ці задачі сьогодні завозить ворог масово людей. Також ми бачимо, що в них є дефіцит вчителів в школах, лікарів у лікарнях. І цю категорію також завозить. Також є останні новини після зустрічі двох диктаторів, одного з КНДР, другого з РФ. Вони домовились, що також людей з КНДР будуть завозити на тимчасово окуповані території Запорізької, Херсонської області, для того, щоб покрити дефіцит в різнопрацюючих, ті, хто будуть рити окопи і так далі. Сьогодні, дійсно, ви абсолютно правильно кажете, що роботи майже немає на території тимчасово окупованої Запорізької області. Підприємства не працюють. Але все одно ворог хоче робити видимість влади, видимість якогось там благополуччя. І саме тому масово намагаються завозити людей. І що, вони ведуться, вірять у ці всі казочки про Маріуполь відбудований, про те, як там життя відроджується, повертається, ну то, що вони його зруйнували, вони ж про то, звісно, не говорять. От чим вони заманюють тих росіян, що от погоджуються кинути все вдома, їхати чорті куди, не зрозуміючи, з якими наслідками? Мотивують лише грошима. Давайте візьмемо приклад. Якщо заробітна плата на території тимчасово окупованого Криму у лікаря приблизно 20-40 тисяч рублів, то на території тимчасово окупованої Запорізької Херсонської області готові платити 200 або 100 або 200 тисяч рублів. Тож грошима їх купляють. А що стосується, чи вірять вони балачкам? На жаль, так. Ми маємо визнати, що вірять вони в ці балачки. І тому пропаганда ерефівська, вона працює наддобре, тому дійсно вірять. Чому вони блокують соціальні мережі і зв'язок зараз на тимчасово окупованих територіях? Я бачу ваше повідомлення, що вони, здається, WhatsApp там визнали там поза законом у себе. Так, дійсно, вони вже півтора року намагаються побудувати такий суцільний інформаційний вакуум. Суцільний інформаційний вакуум, щоб у наших мешканців не було доступу до об'єктивної інформації. Саме тому спочатку вони блокували інтернет взагалі, наші мешканці могли використовувати лише завдяки VPN-у, а потім вони почали блокувати деякі месенджери, наприклад, Facebook та Instagram не працюють на території тимчасово окупованих, лише з VPN-ом. Так само тепер вони намагаються заблокувати і WhatsApp для того, щоб це один з основних каналів зв'язку був для наших мешканців з територією нашої держави, для того, щоб живитися об'єктивними новинами. Саме тому вони сьогодні блокують, і саме тому вони сьогодні намагаються закрити максимальні канали комунікації, для того, щоб окрім пропаганди більше нічого не було в наших мешканців. Для чого і з якого середовища вони набирають підлітків для роботи, так би мовити, пропагандистами? Сьогодні діти, сьогодні підлітки – це найбільша вразлива категорія від ворога. Спочатку вони їх масово закривають їх від інформації та насичують своєю пропагандою в дитячих садочках, та саме в школах. Утворили щонайменше 10 організацій, які всі про одну. Про пропаганду і про фейкову історію. Юнармія, Юх Молодий, Пул Першого і так далі, далі, далі. Саме цим вони сьогодні намагаються напитати максимально наших мешканців. Також ми бачимо тенденцію про те, що вони сьогодні в табори відправляють наших дітей, і ці табори, вони не про оздоровлення, ці табори, вони про пропаганду в чергове. І також вони сьогодні створюють декілька шкіл, які по напрямках, таких, можна сказати, позашкільним освітою. Всі вони по напрямкам. Якийсь напрямок, він про
безпосередньо якийсь напрямок, він безпосередньо про спортивний, якийсь про пропагандистський і школу преси і так далі. Саме вони туди затягують наших дітей для того, щоб ще більше їх живити цією пропагандою і обмежувати в об'єктивній інформації. Тож сьогодні ми маємо також думати, яким чином наших дітей оздоровити, яким чином наших дітей після деокупації якомога швидше викинути в них з голови всю ту пропаганду, яким ворог їх напитав, і дати їм об'єктивну інформацію. Не можу не запитати, що ви думаєте з приводу ідеї Мінфіну забрати ПДФО у місцевого самоврядування? І, в принципі, от на що ви, будучи зараз фактично в очолюючи місцевий орган виконавчої влади тимчасово окупованого міста, на що ви витрачаєте те ПДФО, яке до вас приходить? У Мелітопольської міської ради величезна програма по підтримці військових. За останній рік, не дивлячись на те, що місто знаходиться в окупації, більш 130 мільйонів гривень, я підкреслюю, місто в окупації, більше 130 мільйонів гривень нами було направлено саме на підтримку армії. Але з іншого боку, я розумію, що не у всіх містах є така тенденція. В моєму розумінні, сьогодні всі гроші мають ти на підтримку військових і на підтримку армії. По одній простій причині. Якщо ми не звільнимо наші території, не допоможемо нашим військовим, то немає сенсу щось ремонтувати, тому що ворог точно не змінив свої плани, ворог точно буде захоплювати всю нашу державу. Яким чином відрегулювати цей процес? Чи забрати у місцевих бюджетів і направити на армію? Чи поставити квоту для місцевих бюджетів, як вони мусять допомагати армії? Це справа дискусії, яка має бути. Але мій основний аргумент – гроші мають йти на допомогу армії. Івана, дуже дякую за коментарі. Спасибі величезне. З нами був Іван Федоров, міський голова Мелітополя.